На валуне для нас малюють звір, і клямка фарбой танной захотіть. Так для тутейших зроблені папери, за дверми рай, їх треба чинить. Пробачать ратоване, наш нынешний ворог быцам бусход. Тут нас донайцы гонять на зламанне, на наш апошні вартості поход. А патріотаў толькі 3%, і Беларусь не будзе ваяваць. Яму каб з печы смачнай падкалодкі, а пасля бутлі сала пажаваць. На валуне для нас малюють звери, і клямка фарбой танной захотіть. Так для тутеших зроблені папери, за дверми рай, їх треба чевер. На валуне для нас малюють звери, і клямка фарбой танной захотіть. Так для тутеших зроблені папери, за дверми рай, їх треба чинить. Уся слата собралася на битву, por якой повинен згинуть Беларус. І поп Гапон читає їм молитву, тяче сльоза з ікони на брус. На